Я на вокзалі з дітками ночувала, у мене не було прихисту, а зараз я в безпеці. Мене всі засуджували і ніхто мені не допомагав. Тепер у мене з моїми дітьми є майбутнє. Щодня ми зазнавали фізичного насилля, я і моя дитина, а тут нічого не загрожує. Ми з мамою опинилися на вулиці і у місто добра нам купили хату. My husband left me and I was sleeping on the streets of my children in a foreign country and now found city of goodness. Цю будівлю ми орендуємо і щодня можемо опинитися на вулиці. Тому ми вирішили будувати наше місто добра на сотні років для тисяч дітей. Це унікальне місто в Україні, де знайдуть прихисток ті, хто сьогодні ночує на вулиці, ті, в кого немає жодних родичів, ті, в кого немає надії, ті, кого засуджують невидимі, бідні. Місто добра будується завдяки небайдужим людям з неймовірною душею, які щодня допомагають знаходити будівельні матеріали, нові можливості, комунікації, свої знання, свої зв'язки, свої репости, свої поради. Сьогодні місто добра потребує того, аби про нього знала ще більша кількість людей. Ми шукаємо благодійників, меценатів, людей доброї волі. Ми шукаємо компаній. Якщо зараз ви бачите це відео, можливо, саме ви можете стати тим янголом-охоронцем для міста добра в Україні. Завдяки тому, що ми дуже сильно вкопалися вниз, аби докопатись до стійких гарних ґрунтів, зробили залізно-бетонну, круту армовану подушку, у нас тут получився ось такий спортивний простір. Тут буде спортзал. Ми шукаємо благодійників, які допоможуть цю зону спортивну зробити крутою, якісною, інклюзивною, щоб тут могли займатися і діти з інвалідністю, і мамочки вагітні йогою, і старенькі також, аби тут був такий абсолютно інклюзивний простір для всіх, спортивний. Тут у нас буде масажна кімната, у нас вже є мами, які закінчили курсу масажу, які будуть тут же працювати і робити масаж. Тут спеціальний туалет для дітей з інвалідністю. А оця вся земля, бачите, тут ми починаємо будувати центр розвитку для дітей з інвалідністю, для немовлят. Це буде садочок, де мами, які мають немовлят, можуть залишати дітей і самі йти на курси, на роботу, розвиватися. Тому ми також шукаємо меценатів для центру розвитку дитини. Ось це вся земля. Стіни зроблені, електрика зроблена, протягнута, каналізація зроблена, опалення зроблене, тут роздівалка, тут вихід ще один. Насправді у нас 1, 2, 3, 4. 4 виходи в будівлі. Це має бути для безпеки. Також встановлена система пожежної безпеки. Тут ми виходимо на наш перший поверх. По правій стороні у нас санвузли 1, 2, 3, 4, 5. А тут житлові кімнати. Також ви можете побачити, що в житлових кімнатах залишилось зробити тільки потолок. Підлога вже встановлена, тепла підлога, встановлено опалення, вже залишилось тільки підложка і ламінат. Ламінат у нас вже є. Ось бачите, ось такі санвузли. Є санвузли, йде разом з душем, а є тільки з туалетом. Це, наприклад, тільки з туалетом. І всюди в нас будуть маленькі унітазики для малюсеньких попочок діток. А тут у нас вийшла взагалі блочна система. Тому що є мами, в яких є по 7 і по 8 дітей, де є ось така кімната і ось така кімната і свій коридорчик. Тут вже починається бібліотека,
ви попадаєте в хол міста добра. Тут у нас бібліотека. Все так зроблено, що куди б ви не хотіли піти. Ось один вхід, там другий, ви проходите через бібліотеку. Тут буде шафа із хроніків Нарнії. З бібліотеки і через цю шафу ви заходите в круту дитячу ігрову. Якби не карантин, тут вже мало стояти величезне дерево, тому що це ігрова в стилі казкового лісу Нарнії. На жаль, через карантин автобуси не ходить, і спеціаліст з Києва Євген не зміг приїхати, але він приїде. Велике дерево, в яке діти можуть залазити, з нього буде гірка, буде спускатися, з цього дерева ліани, на яких можна розкачуватися, качелі. Тобто тут буде дуже класний, світлий, бачите, яка світла кімната. Великі вікна, все безпечно. До речі, вікна ми встановили із такими замочками для безпеки дітей, щоб діти не могли їх відчинити. Але вже через вікно діти будуть бачити ігрову інклюзивну площадку, де також будуть бавитися. Це кімната школа мам. Тут вже також стоїть ламінат, тільки пофарбувати стіни. Вона буде в такому фіолетовому кольорі. Тут буде великий, ось вже стоїть і стіл, який зробила Toka.ua. Той великий стіл, він тут по центрі. Це місце для розвитку мам, де їм читатимуться лекції, де вони будуть розвиватися, навчатися, буде дошка, буде великий екран, конференц-екран, тому що всі мами отримують освіту. Тут ви можете побачити, вже для наших кімнат стоять комоди, стоять ханскрої для душових кімнат, такі класні системи душові. Це все вже є, і лампи, і це пеленальні столики в кімнаті, це тумбочки. Бачите? Тут у нас буде столова. Зараз тут склад ми розкладуємо такі всякі гайки, шмайки, все необхідне. Тут митимуть ручки, тут складатимуть посуд. Хотіли нам подарувати посудомоїчну машину. Ми відмовилися, тому що я хочу, щоб мами вчилися самі мити посуд, за собою прибирати і бути гарними господинками. Тому тут столова, а тут у нас кухня, також вже абсолютно повністю готова, з всіма вже кранами, з підведенням води. Отже, перший корпус, він більш такий адміністративний, тут бібліотека, ігрова, школа мам, кухня, столова, прихожа. В прихожі у нас вже також завдяки Toka.ua встановлені такі системи для збереження речей, щоб все акуратно, не було все на кучу. Кожна мама матиме свій ключик, закрила свої речі і все в безпеці. Ходіть, покажу. Ми піднімаємося на другий поверх. Ага! А тут ми таке придумали, аби безпечно було дітям підніматися по сходинках. Бачите, не широкі, не високі, все класно. Але щоб не були перила, через які діти можуть перегнутися, ми зробимо такі ланєї ось такої, мабуть, ширини, і вони будуть від низу до верху абсолютно такими, як шпалами, закривати повністю згори донизу простір, щоб діти не могли пролізти, впасти і собі пошкодити себе. Тут також кімнати, санвузли. А це відділення для мам з немовлятами, тому що по своєму досвіду знаю, що немовляти мають бути окремо, вони плачуть вночі, вони розбуджують трішечки старших дітей. І діти такі, як 2-3 роки, можуть пошкодити немовлят, можуть їх турнути, можуть кинути на них подушку, можуть захотіти їх чимось нагодувати. Це все зараз є в нас в орендованій будівлі, тому тут ми вирішили їх ізолювати. Ось тут є 10 кімнат. Вже встановлений ламінат, встановлені двері,
встановлена дуже крута система кондиціонування. Ось вона. Це завдяки людям, які обрали ці кімнати, їх облаштувати. Вже все придбано для цих кімнат. Єдине, що залишилося зробити таблички на двері, кому ми дякуємо, хто робив цю кімнату, бо ввійти в історію міста добра. І ще ми тим людям, які обрали ці кімнати, будемо щороку надсилати звіт, хто жив в їхніх кімнатах і хто завдяки цим людям змінив своє життя на краще. Ось такі кімнатки. Вона цілком комфортна для мами з дитинкою. Що буде в цій кімнаті? У нас є шкаф, у нас є дитяче ліжечко, у нас є пеленальний столик, тумба, крісло для мами, качалка-гойдалка для дитинки, дзеркало, стіл, стілець і, в принципі, здається, все. Ще окремий санвузол, буде такий великий умивальник, в якому можна буде купати немовлят. Я бачила, так роблять в Америці. Ось такий поверх. Кожна кімната буде мати своє зарядку, буде кімната панди, задекорована всередині. І панда буде зустрічати біля кімнати нас на стіні. Кімната фламінго, кімната коали, кімната песика, котика, листенятка. Тому ось тут у нас вже стоять меблі, які чекають своєї зборки. Бачите, це я вам показала, які вони класні. Ліжечка білі, дерев'яні, компанії Верес. Дуже-дуже круті. Не хочу, щоб вони припадали пилом. Дуже класні, якісні. І покажу вам свою гордість. Це буде кімната роботи з психологом. Ось це. Це буде кімната роботи з логопедом і соціальним педагогом. Тут можна зробити коврик такий, щоб в ньому втонути багато буфіків. На цій стіні можна зробити екран. Також, я навіть не знаю, давайте ідеї. Це може бути обладнано і сенсорною кімнатою, тому що обладнання в нас є. Це може бути обладнано якесь спільні години роботи, каскотерапія мами з дитиною. Тому давайте ваші ідеї, цей простір є, він дуже класний, стильний получився. Так що також будемо щось тут робити дуже важливе для міста добра. Ось така екскурсія. Якщо ви власник будівельної компанії, якщо ви можете допомогти нам добудувати центр розвитку дитини на нашому дворі, якщо ви можете допомогти нам облагородити двір, зробити доріжки, можливо, у вас є ця плитка для вулична плитка, якщо у вас є вуличне освітлення, паркани, огорожі, дерева, якщо ви вмієте робити сади, якщо ви вмієте робити альтанки для відпочинку, якщо ви можете просто фарбувати стіни, якщо у вас є ще якісь пропозиції для допомоги, будь ласка, пишіть, давайте швидше відкриємо це місто добра, тому що це на сотні років для багатьох сімей, які зараз живуть на вулиці, для багатьох мам-сиріт, для багатьох тих, в кого немає жодних родичів і надії на порятунок. Тут реально змінюватимуться долі. Ви тут реально війдете в історію, і навіть коли вас не буде, тут буде змінюватися життя людей, які були в біді. Дякую вам величезне, дякую всім, хто знав.